Нарешті, нарешті це сталося. І в руки редакції нашого сайту потрапив девайс тайванської компанії HTC. І почати зайовство з цим апгрейдом ви вирішили з найбюджетнішого, на думку HTC, смартфону, який зветься HTC Desire 310 Duo. Телефон оснащений 4,5 дюймовим FWVGA дисплеєм, тобто 854 на 480 точок, з досить широкою рамкою навколо. Серцем пристрою став 4-ядерний процесор MediaTek MT6582 з тактильною частотою 1,3 ГГц, який працює в парі з малі 400 МП2. Батарея тут знімна ємністю 2000 мАч, якої вистачає на цілих півтора дні активного застосування. Тепер перейдемо до ще більш солодкої частини огляду, нечисельних, але все ж таки вагомих плюсів цього смартфону. Перший з яких – це його неймовірно вдала ергономіка. Обидві кнопки з легкістю намацуються навіть на осліп. Матеріали корпусу також здалися нам відповідними девайсами з логотипом А-бренду, включно з космічною якістю збірки. Звук тут дуже посередній і легко заглушуваний, а при розмові гучності частенько не вистачає, на що нарікало багато наших співрозмовників. Альо, Вася, що? Дисплей телефону також має серйозну слабинку у вигляді TFT-матриці, в малих кутах огляду сильного зблякування і інверсії кольорів на екрані. Про натуральну кольоропередачу годі й казати. Тут 1 ГБ оперативки і 4 ГБ вбудованої пам'яті, з яких вам буде доступно лише близько 2,1 ГБ. Виробник передбачив можливість розширення пам'яті за допомогою карти microSD, але, на жаль, забув дозволити переміщати туди будь-які ігри або додатки. Це ніби залишатися до файної кобіти, а потім зрозуміти, що їй так само, як і тобі, подобаються тільки дівчата. Камери у телефона дві – на 5 та 0,3 мегапікселі, але зняти з них якісне фото чи відео навряд чи вийде, адже в них взагалі відсутні автофокус і спалах. Дивно, але наше перше знайомство з компанією HTC пройшло так само вдало, як і зимова олімпіада в Сочі 2014 року. Окрім гарної ергономіки, матеріалів корпусу, бюджетного цінника, непоганої автономності та логотипу А-бренду HTC Desire 310 Duo, не можу запропонувати вам нічого більшого. Це все на сьогодні. З вами був сайт vinci.com.ua і огляд HTC Desire 310 Duo. Залишайте ваші коментарі внизу під відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Спонсором цього огляду виступив інтернет-магазин мобільного зв'язку Nofilet. Тепер перейдемо до огляду ще більш солодкої частини. Все, досить з мене.